здесь, на той стороні. Оце засняли? Ось, ось. Так все засняли. 64-13, а. Розкажіть, будь ласка, що це таке? 27-й гранатомет, який знаходиться на вооруженні в російській армії. У нас таке на озброєння не застосовувалось. Позавчора були обстріляні позиції в моєї роти, внаслідок чого два бійця отримали поранення. Це противотанковий гранатомет, дальність його 200 метрів, вага до 8 кілограм, поражаються танки до 500 до скільки міліметрів? До 500 міліметрів броні. Броня? Да, 500 міліметрів. 500 міліметрів. Що? От яким нас зараз нам стріляють по окопам. Знаходимося тут не такий великий проміжок часу, то за цей час на наших позиціях оце перший раз застосовував. Угу. Тобто недавно... це РПГ-27 чи, да. Чи як? Так. Да. Таволга. Ось воно обично розривається усе. Ну тут або пішло на слом, що воно переламало і пішло далі. Тобто зрив, зривною волною відкинуло. Отломило просто хвостовик. Ось. Воно тут з'єднання виходить. Ну, скоріше, що просто відірвалося від самого зривного елементу. І пішло далі. Оце, ну, з-за чого воно зберіглося. А так обично воно розлітається повністю. Ще й запах відчувається. Відчувається запах. Ось сюди струя реактивна вже.